Всіх вітаю на каналі «Сім Ноцвята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні з днем народження, з чудовим 60-річним ювілеєм, ми вітаємо прекрасну жінку, люблячу матусю, дорогу свекруху та просто дивовижну бабусю Калугіну Тетяну Іванівну із села Стецьківка, що на Сумщині. Щире привітання приймайте від сина Михайла, невістки Аліни, онука Богдана та сватів Ніни та Володимира Макаренко із міста Суми. З днем народження, моя матусю, каже вам ваш син. Ти для мене найрідніша і найближча для мене людина, бо саме ти завжди підбадьорюєш, допомагаєш і підтримуєш у всьому. Ти завжди віриш у мене і ніколи не даєш опустити руки. Хочеться попросити щирого вибачення, якщо іноді засмутив або образив тебе. Просто хочу сказати, залишайся завжди такою ж життєрадісною, доброю, ніжною, завжди оптимістичною. Я бажаю тобі міцного здоров'я, благополуччя, побільше радісних хвилин і довгих-довгих років життя. Просто знай, що ти найпрекрасніша матуся у світі, і я тебе безмежно сильно люблю. Ти мене ростила, ти мене плекала, ти до мене щастя, мамо, закликала, долю вишивала вмілими руками, ти зі мною завжди, серцем і думками. Шлю тобі я, мамо, свій уклін низенький, шлю тобі вітання, я зі святом неньку. Зичу тобі в долі світлих сторінок. Я тебе цілую, мамо, твій синок. Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів, ми їдемо в те місце, де нас чекає мама. Ми завжди повертаємось додому. Так часто не встигаємо сказати, що хотілося, бо час розлуки нас доганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, які вони.